Потерпілих, на щастя, нема. Це приватна забудова. Як ви бачите, жодної військової техніки, жодного військового немає. Прилетів снаряд УМПБ Д-30, приблизно 100 кілограм вибухової речини в ньому є. Такі от наслідки. Одночасно з цим були нанесені удари ще по Золочеву, в центральну частину міста, на центральну площу. Прилетіло як мінімум 3 КАБ. На теперішній час там 2 загиблих цивільних і 6 поранених. Дуже велика кількість людей знаходила на площі в цей час, тому така кількість потерпілих. Пошкоджені також адмінбудівлі, які поруч, пошкоджені приватні будинки. Одночасно ще були удари нанесені КАБами по Липецькому району, в районі селища Веселе, а також селище Борщова Липецького району. Там поки що потерпілих немає. Знову ж таки, я кажу і казав, чого в день, чого саме цей час доби, для того, щоб спричинити максимальну шкоду мирному населенню.